Христос рождається! Дорогі отці, браті і сестри, маю честь сьогодні привітати всіх вас з величним праздником Різдва Христового. Сьогодні в наших обителях, в наших храмах звучать хвалебно-благодарственні гімни в образі богослужбових текстів, а також колядок, де ми прославляємо пришестя в мир Христа Спасителя. Майже більше як 2000 років назад в Вифлеємі Юдейському звершилася подія, яка стала основою для християнської церкви, церкви православної. Сьогодні ми святкуємо цей день, коли Христос Спаситель зійшов на землю, щоб примирити род людський. Ми знову-знову чуємо знайоме для нас, миле нашому серцю піснопіння, що Бог предвічно народився, що по всьому світі сталася новина, що Господь милосердний зійшов до нас, щоб примирити всіх нас. Цікавий момент самого Різдва Христового, як пише нам Священне Писання і Святе Передання, всі народи чекали пришестя мир Месії. Але коли прийшов Христос, так довго очікуваний, який зможе примирити небо і землю, Бога і падше людство, на превеликий жаль, парадоксально, люди не прийняли Христа. Ми знаємо, як Пречиста Діва Марія не празна, з праведним престарілим Йосипом, не знайшли місця серед людей в граді Вифлеємі. І тільки за містом маленькі невеличкі стаєнці, пещери, звершилася тайна Боговоплощення. Господь прийшов на світ для того, щоб жити серед нас, навчити нас Божественному Євангелію, примирити нас з Богом і Отцем і вказати нам путь, який веде до Небесного Царства. Адже до Різдва Христового всі праведники, пророки, всі наслідували адські мучення, тому що спасти міг тільки той, хто являється володарем життя і володарем смерті. Господь прийшов на землю для того, щоб спасти люд свій весь. І сьогодні ми торжественно святкуємо праздник цей величний Боговоплощення. Язичницький світ чекав Месію зовсім інакшим. Він бачив його величним царем, великим правителем, кимось таким, що буде настільки великим в розумінні людському. Що ми бачимо? Господь прийняв на себе, як пише Священне Писання, зрак раба, во всім був подібний нам, крім гріха. Рождається він в убожестві, і люди, які побачили перше явлення ангелів на небі, були прості серцем. Вони восприйняли Христа, зійшовшого з небес. Вони почули піснопіння, яке кожен день на утренні, називається «Мале славослов'я», співається в наших храмах і обителях. Слава Вишній Богу, на землі мир, в чоловіцях благовоління. Яке благовоління має бути в людині в цей праздник Різдва Христового? Саме слово, етимологія слова «благовоління» означає «блага воля». Все своє життя ми маємо направити, маємо благу волю свою добру до добра, до світла, до глибокої віри в Бога, до життя з Христом, родившися, якого ми сьогодні торжественно святкуємо і прославляємо. Ми маємо усердно вірувати в Нього. І три добродетелі, три чесноти, які проповідують Церква Христова, вони є важливі в житті християнському, без яких неможливо жити. Це віра во Христа, віра в Бога, надія, уповання на Його милосердя, на те, що Господь милосердний діє в Церкві Духом Святим, і ми маємо можливість наслідувати вічне блаженство. І саме головна добродетель – це добродетель любові. Віра прикладить своє існування, коли людина пристане перед Богом, в якого ми віримо, тому що ми побачимо Його, як пише апостол Павло у своєму посланні, лицем до лиця. Ми маємо надію, уповаємо на Його милосердя. Ми віримо свято, переконані, що людина по своїй надії, по вірі наслідує вічне блаженство, а от чеснота любові залишиться завжди і в цьому житті, і в майбутньому житті з Христом. Тому що совершенство любові немає приділу. Тому що як Бог нас любить, ми маємо віддати Йому любові.
своєю любов'ю. Цей день я призиваю всіх вас, дорогі браті і сестри, в храмах наших усилити і посилити молитву за мир в нашій рідній українській державі. Адже війна на Сході є для нас великою раною, яка кровоточить, і сьогодні молитва особливо звучить до младенця Христа Спасителя про примирення людей, про те, щоб ми ніколи не почули в своєму житті більше таке слово «жахлива війна», щоб ту сторінку перелиснута було листочок того буття книги нашої рідної української держави, нашого народу. Я ще раз сердечно всіх вас, дорогі отці, браті і сестри, вітаю з праздником. Зайдімо поколядувати до людей, ті, які, можливо, чекають, або навпаки, людей, які обездолені, хочуть почути знову вістку про родившегося Христа Спасителя. Нехай Господь дарує всім нам доброе здоров'я і ці свята, щоб ми провели в молитві, в прославленні імені Господня, адже для того і Господь милосердний зійшов на землю. Ще раз великим праздником Різдва Христового. Христос рождається, славімо Його!